От і завершилось у Кропивницькому всеукраїнське свято театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Слід сказати, що ювілейне 50-те свято було організовано на досить пристойному рівні. Особливо запам'яталося оригінальне відкриття свята з яскравою театральною ходою. І все ж таки, 50-ті вересневі самоцвіти були варті того, щоб відкрити новий пам'ятник Марку Кропивницькому у повний зріст. Безперечно, варті. Можливо, старий пам'ятник, гранітна голова драматурга, встановлений ще у 1969 році, був доречним за радянських часів? Але ж тепер, коли на честь засновника Українського професійного театру названий наш обласний центр, від громадян потрібні більш вагомі докази пошани. До того ж, 22 травня нинішнього року виповнилося 180 років з дня народження митця. І в чому ж проявилася наша пошана? В тому, що був проведений 20-хвилинний мітинг біля погруддя митця? Чому, наприклад, скульптури Пашутіна, Богдана Хмельницького та Винниченка в нашому місті встановлені у повний розмір, а пам'ятник Кропивницького являє собою лише голову? Та й після реконструкції театральної площі скульптуру Марка Ликуча, яка раніше стояла безпосередньо перед театром, посунули у кут площі. Тодішня влада пояснила це тим, що в центрі площі, там де зараз клумба квітів, через деякий час становлять велику скульптурну композицію корифеєм театру. Але влада змінилася, а нинішні керівники геть забули або просто не хочуть згадувати про цей доволі коштовний скульптурний проєкт. До речі, і порожніх місць, де можна було встановити пам'ятник, в нашому місті вистачає. Досі стоять голими постаменти і на центральній площі, і в Ковалівському парку. Скільки ж зараз може коштувати великий пам'ятник? Останній монумент Володимиру Винниченку було встановлено в місті у 2010 році. На той час проєкт разом з реконструкцією площі між корпусами педуніверситету коштував 780 тисяч гривень. Відтоді гривня подешевшила у 3,5 рази. Множимо вказану суму на рівень знецінення і одержимо 2 мільйони 730 тисяч гривень. Округлимо суму до 3 мільйонів і за розрахунку на те, що певні кошти, як завжди, осядуть у кишенях чиновників. 3 мільйони – досить велика сума для теперішнього бюджету Кропивницького, та й для області немала. Але вихід завжди існує. Ви, мабуть, вже знаєте, що своїх кандидатів в депутати міськради Кропивницького висунули аж 13 політичних партій. Загалом цих кандидатів набирається 502 особи. Якщо людина виявила бажання йти до влади, то, мабуть, витягти з власної кишені 6 тисяч гривень для неї не така вже й обтяжлива справа. Тобто, якщо кожен з 500 кандидатів не пожалкує 6 тисяч гривень на добру справу для встановлення пам'ятника Марку Кропивницькому, то якраз і набереться потрібна сума. На політичну рекламу кандидати в депутати витратять значно більше грошей. Навіщо витрачати гроші на вітер? Рекламуйся, не рекламуйся, але виборці все одно знають, що в депутати йдуть не заради того, щоб фарбувати лавочки біля житлових будинків. А для того, щоб одержати від громади міста певні преференції. Для підприємців – бізнесові. Для інших – головна мета – отримати грошовиту бюджетну посаду. Або втриматися на ті, що мають зараз. Тому для міста і городян буде значно корисніше, якщо кандидати вкладуть частину рекламних грошей у конкретну, потрібну місту справу. Подібний акт доброї волі буде своєрідним екзаменом на вошивість. Бо у такий спосіб кандидати можуть легко довести людям, наскільки вони люблять наше місто та поважають історичних постатей, які примножували його славу. Не скупіться, панове роботодавці, господарники і причетні до них особи. Дайте гроші на пам'ятник людині, яка присвятила своє життя не нагромадженню грошей, а служінню народові, яка все зробила для того, щоб прості україномовні жителі міст слухали вистави рідною, а не чужою російською мовою.